Більшість звернень громадян до голови обласної ради стосується матеріальної чи юридичної допомоги. Але немало й тих, хто переймається долею свого двору, вулиці, села чи міста. Є цілий ряд питань, важливих питань зі сторони от тих, хто звертається для їх життєдіяльності там у селах, у районах, містах області. Ну, наприклад, приїхав житель міста Бердичева Леонід Іванович, який багато слушних пропозицій тут вніс по життєдіяльності міста Бердичева, по тій ситуації, яка в місті Бердичева. Він схвально і сказав про діяльність міської влади Бердичевської, але разом з тим його багато пропозицій, яких з точки зору його повинні вирішуватись на обласному рівні. За словами Йосипа Заполовського, особисті прийоми громадян є одним з найдієвіших механізмів допомоги людям. Активно працювати з громадянами чільник облради вимагає і від голів усіх рівнів та всього депутатського корпусу. Так і стараємось поступати, тому прийоми вони йдуть, вони будуть продовжуватись. Прийоми ці відбуваються не тільки в стінах обласної ради, а відбуваються в районах, містах, в селах нашої області. Ми періодично туди виїжджаємо. Там зустрічаємося з людьми. І в своїх робочих поїздках ми обов'язково спілкуємося з населенням. А там ми і чуємо багато і пропозицій, і якихось скарг якісь, і там реагуємо на це, буваючи в районах. Прийоми голови обласної ради відбуваються щомісяця, у кожен другий четвер.